Дивіться у цьому випуску. Руслан Зейтулаєв продовжує голодування. НАБУ затримала екс-депутата Мартиненка. У Києві відбулося вручення українського Оскару. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТR, 21 квітня, 1149-й день анексії Криму, у студії Ескандер Меметов. Фігурант справи Хізбут Тахрір Руслан Зейтулаєв має намір голодувати до винесення вироку. Оголошення цього вироку перенесли на 26 квітня. Це вже 17-й день голодування. Прокурор просить для Руслана 17 років ув'язнення. Громадська організація «Євромайдан СОС» почала акцію на підтримку політв'язня Руслана Зейтулаєва. Його заарештували 23 січня 2015 року в Криму за тероризм, а саме за участю в організації Хізбут Тахрір, що заборонена в Росії. Відомі українські митці, журналісти і правозахисники взяли участь в акції, сфотографувавшись із літерами імені Зейтулаєва. Ми склали із цих фотографій банер з ім'ям Руслана Зейтулаєва і тим самим символічно відкрили його Україні. Мета цієї акції – привернути увагу до того, що така справа існує, що вона не одинична, що ця людина бореться, підтримати цю людину. Звичайно, ми завжди пропрацьовуємо ще кілька речей, які не є такими видимими. Наприклад, це звернення до міжнародних організацій, це персональні звернення до європарламентарів з проханням негайно написати листа від себе особисто на керівництво місця несвободи, де утримують Руслана, щоб до нього належно ставилися і надавали належну медичну допомогу, особливо в такому стані. Очень большая проблема в том, что Украина не знает про многих крымских татар, которые сидят в российских тюрьмах. И Руслан Зейтулаев – это один из таких героических людей, и он держит голодовку уже 3-ю неделю. Я считаю, что это самое важное, о чем сейчас нужно говорить касаемо наших политзаключенных, потому что он похудел там до 50 килограмм и отказывается принимать пищу. Его Мустафа Джемилев просил прекратить голодовку, который сам очень долго голодал в советской тюрьме. Но пока все остается так, как есть, над ним продолжается несправедливый суд, и я считаю, що на всіх уровнях треба о ньому говорити. Дивлячись на Руслана, я бачу Мустафу Ага, котрий багато років тому голодував заради власного народу, так і зараз Руслан голодує заради власного народу, заради кримських татар, бранців, які залишаються в в'язницях і перебуває в скруті. В Росії заборонили організацію «Свідки Єгови». Верховний суд Росії на вимогу Міністерства юстиції визнав діяльність цієї організації в Росії екстремістською і заборонив їй працювати на території країни. Також суд постановив, що майно цієї організації мають конфіскувати. Раніше в Росії тривало кілька судових процесів проти громад «Свідків Єгови». Зокрема, в грудні 2014 року Верховний суд Росії визнав екстремістським сайт організації, а також заборонив 3 їхніх книги. Організація «Свідки Єгови» зареєстрована в Росії з 1991 року. Означает, что если соверующие наши будут дальше проповедовать, изучать Библию, собираться вместе, теперь это уже будет не просто религиозная деятельность, теперь это уже будет экстремистская деятельность. НАБУ затримало колишнього народного депутата Миколу Мартиненка. Його підозрюють у завданні збитків держпідприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» у 2014-16 роках на суму понад 17 мільйонів доларів. Екс-депутатові загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. 22 грудня 2015 року Верховна Рада з 3-ї спроби позбавила депутата Миколу Мартиненка депутатського мандату на його ж прохання через корупційний скандал. Простою мовою, фактично, державне підприємство, яке не мало права оголошувати конкурс на придбання урану, його провело, виграла фірма австрійська, яка фактично цей уран не видобувала. І гроші після перерахування з державного підприємства «Схід ГЗК» були перераховані на австрійську фірму, яка фактично бенефіціаром якої є наші підозрювані. Також було погоджено прокурорами підозру ще одному фігуранту, це Сергій Перелома. Вручена йому підозра, також вручається запобіжний захід. Адвокат Мартиненка Петро Бойко заявив, що не довіряє судді, який веде справу, і просить про відвід. Він обере максимально велику заставу і арештує Миколу Володимировича.
Тому що очікувати від Бобровника, проти якого порушена кримінальна справа самим НАБУ, тоді, коли він залежний від того органу, до якого він звертається, я не можу повірити цьому судді в його об'єктивність, в його незалежність. Я думаю, що він винесе саме таке несправедливе і незаконне рішення. Клопотання захисту задовольнили. Наразі в суді перерва. Материкові виші чекають кримчан. Для них з минулого року працює спрощена система вступу. Що це таке і як нею скористатися, дізнавалися наші журналісти. Жодного разу не пошкодував. Так говорить про своє рішення майбутній історик Микола Матвійчук. Той рік він перевівся в ТНУ на 4-й курс. До цього навчався в Кримському університеті культури і туризму. В сентябре все было очень сложно. То есть обещали, что будет у нас где-то учеба, где-то корпуса. Мы не знали, что это будет, где мы будем учиться. То есть тогда как бы было волнительно, переживали. Дальше началась учеба, все нормально. То есть прошло присоединение Академии муниципального управления. У нас стало больше студентов, появились корпуса уже постоянные для учебы. Вот. В принципе, я ни о чем не жалею. Миколі залишилося вчитися 1 рік, і він вибрав індивідуальну підготовку. В Таврійському національному немає обов'язкового відвідування пар. Нам дают задания, мы в свободное для нас время занимаемся подготовкой, то есть это дает возможность также работать, например. Это очень удобно, когда ты на старших курсах и уже необходим какой-то опыт рабочий. То есть работать, готовиться к занятиям. Таврійський національний – один з 12 вищих навчальних закладів, які працюють за програмою «Крим-Україна». Ці центри приймають абітурієнтів з Криму по спрощеній системі. На відміну від минулого року, якраз, по-перше, подовжено термін роботи освітніх центрів. Вони будуть працювати з 19 червня по 30 вересня. Планується за бажаннями, за пропозиціями минулорічних вступників. В цьому році планується шифрувати прізвища абітурієнтів, тому що були певні проблеми. Кримчанам не треба складати зовнішнє незалежне оцінювання, достатньо приїхати до приймальної комісії вищого навчального закладу. Там направлять до школи, де можна скласти іспит з української мови та історії України. Потім профільний іспит в залежності від факультету. Если у вас есть аттестат за 11 класс, привезите его с собой. Если его нет, не страшно. Если у вас есть базовый так называемый аттестат за 9 класс, привезите его с собой. Если его нет, тоже не страшно. Надо, чтобы вы приехали к нам с каким-то документом, подтверждающим вашу личность. Если это паспорт, привозите его, любой, украинский, российский. Если его нет, привезите свидетельство о рождении. У новому навчальному році в ТНУ обіцяють відновити роботу ще 4 факультетів – фізики, хімії, біології та математики. Але не всі спеціальності ще доступні кримчанам за спрощеною системою. Для крымчан по-прежнему остается недоступным образование по упрощенной системе в медицинских вузах и в вузах, которые подчиняются Министерству культуры. Но в целом все те недочеты были устранены. Відповідно до закону, студентам-переселенцям мають надавати безкоштовний гуртожиток і соціальну стипендію. Цього навчального року ця норма не працювала. Наступного запрацює, повідомили у Виші. Якщо ні, скаржаться, радять правозахисники. С общежитиями максимально все-таки вузы стараются обеспечить крымчан общежитиями, и крымчане не должны бояться, потому что если по какой-то причине их не обеспечат общежитиями, есть очень много организаций, таких как, например, Альменда, таких как, например, Крымсос и другие организации, которые этим занимаются. Торік материкові виші готові були надати кримським студентам 1200 бюджетних місць. Цього року буде не менш, пообіцяли в Міністерстві освіти України. Кількість комерційних місць не обмежена. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Асан Амінов, Заман, АТР. У місті Балаклія, що на Харківщині, продовжуються ремонтні роботи. Місцеві досі очікують на ремонт свого житла. Багато хто вже почав лагодити будинки власноруч. Яна Лукашова поспілкувалася з одним з мешканців Балаклії. Майже місяць тому тут лунали вибухи та сирени тривоги, а місцевих мешканців евакуювали. Зараз тут граються діти. Тривають ремонтні роботи.
У цьому будинку мешкає чоловік, який пам'ятає день вибухів. Мы сначала думали, что это весенний гром. А когда начало уже по-серьезному гахкать и начало лететь снаряды, люди в панике выбежали все. Вот в этих домах напротив, там есть бомбоубежище. Все побежали в бомбоубежище. Страшно было, конечно. Жить-то хочется. Лично мою квартиру дверь выбила. Дверь лежала на кухне, вы видели последствия. Была сорвана с петель. Во время обхода дверь моя была якобы в нормальном состоянии. Я ее сам прикрутил. Но власть пообещала, говорит, если Киев выделит деньги, то мне дверь заменят. Ну а жить я при такой двери не могу. Ось наслідки вибухів у квартирі мешканця Балаклії. До нашої розмови долучився представник будівельної компанії, що займається лагодженням будинку, в якому проживає Олег Григорович. На камеру він говорити відмовився, додавши, що двері відремонтують. Також він сказав, що квартиру чоловіка оминуло тому, що його не було вдома, а вхідні двері виглядали непошкодженими. Районна держадміністрація говорить про те, що виділених бюджетних коштів має вистачити для відновлення комфортного життя у місті. Яна Лукашова, Павло Ященко, АТР, Заман. Президент пообіцяв підтримку українському і кримсько-татарському кіно. Петро Порошенко підписав закони про державну підтримку кінематографії та створення Українського культурного фонду. За словами президента, ці закони сприятимуть національно-культурному розвитку і піднесенню українського кіновиробництва. До речі, право на державне фінансування отримує кінопродукція і кримсько-татарською мовою. Є принципова і чітка позиція, що право на підтримку будуть мати лише продукція, яка буде вироблятися українською мовою. Єдине виключення для цього – це кримсько-татарська мова з урахуванням тих позицій, які внаслідок незаконної анексії Криму потрапив кримсько-татарський народ. У Києві відбулося вручення «Золотої дзиги» – першої національної кінопремії, яку митці між собою називають «Українським Оскаром». Нагороди номінантам вручала Українська кіноакадемія. Більше в сюжеті. Кінопремію отримували в 12 номінаціях. На участь в конкурсі претендувало 76 фільмів, з яких до короткого списку було відібрано 17, включаючи анімаційні, документальні та короткометражні стрічки. Для учасників це, так би мовити, офіційна прописка в дуже почесному, в дуже почесній галереї. А взагалі у нас дуже міцний кінематограф, є чим пишатися, є що збирати і є що робити зараз. Гостем кінопремії став директор Київського міжнародного фестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі. Ця премія є ілюстрацією існування української кіноіндустрії. В будь-якій країні, де знімають принаймні 7-8 фільмів, така премія існує. Більше є конкуренція між фестивалями. Але ви знаєте, сьогодні в нашому суспільстві в Україні існує дуже багато проблем. І якраз сьогодні ось кіноіндустрія демонструє якесь єднання. І це є дуже важливим. Церемонію відвідав міністр культури України. Насправді дивним той факт, що Україна не мала своєї загальнонаціональної кінопремії. Це насправді велика подія, бо і вона дуже бажана. Ви ж бачите, яка атмосфера, скільки тут кіномитців. Я не маю можливості передивитися всі фільми. Я не є членом журі. Тут є серед тих імен дуже поважні люди. В номінації «Найкращий фільм» перемогла стрічка «Гніздо горлиці» Тараса Ткаченко. Режисер Тарас Ткаченко. Премію за кращий анімаційний фільм отримала стрічка Микита Кожум'яка, режисера Ману Кадепояна. Кращим документальним фільмом стала драма «Головна роль» режисера Сергія Буковського. Андрій Непиталюк та його «Кров'янка» стали переможцями в номінації «Найкращий короткометражний фільм». Олексій Шандра, Асан Емінов, Заман, АТР.
В Парижі на Єлисейських полях сталася стрілянина. Один з поліцейських загинув, ще двоє поранені. Одного з нападників поліцейські вбили вогнем у відповідь. Інший здався поліції Бельгії. Відповідальність за скоєне на себе взяла терористична організація «Ісламська держава». Я йшов тротуаром, там був пост поліції. Люди припаркувалися поруч з поліцейським мікроавтобусом. Один з них взяв автомат Калашникова і вистрелив 6 разів. Спочатку мені здалося, що це був салют. Ми повідомляємо, що розслідування теракту розпочалося. Ми з'ясували, що подія має терористичний характер. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мавілем Мухтаровою. За 45 хвилин ефір продовжує програма «Бугун». Сергій Щербина і Христина Бондаренко говоритимуть про політичні наслідки справи Мартиненка. Гість у студії – політичний експерт громадського об'єднання «Слово і діло» Валентин Гладких. Будьте з ЗТР. Гарних вихідних.